Сильний вітер і холод. Погода, вочевидь, не тішить. Проте навчання відбувається навіть за таких умов. Прибуває автомобіль з тротилом, тож вже за кілька хвилин можна починати. Зараз піротехніки будуть практично виконувати підривні роботи. Перше – це виготовлення запальної трубки, далі підривання з допомогою запальної трубки, зарядів вибухової речовини, далі підривання електричним способом вибухової речовини і на, скажімо так, останок підривання вибуховими речовинами різних елементів конструкції – дерева, металу, залізобетону, ґрунту. Вогнепровідний шнур, капсуль, детонатор, ніж та плоскогубці. За допомогою цих предметів піротехніки тренуються виготовляти спеціальний пристрій для підриву льоду і крижаних заторів. Такі вміння особливо корисні у березні, під час відлиги. Наступне завдання – знешкодження вибухонебезпечних предметів тротилом. Далі у хід має піти, так би мовити, важка артилерія – детонуючий кабель ДКРП-4. Якщо тротил еманесники жартома порівнюють з господарським милом, то ДКРП на сленгу рятувальників – це просто сарделька. Пристрій раніше був на озброєнні у Міноборони і використовувався для знешкодження мінних полів. Особовий склад даною роботою займається не перший рік. Ну, як вимагають керівні документи, кожен рік повинні проходити практичні навчання з відпрацюванням їх на практиці. І що покажуть результати цього заняття, підтвердять, що особовий склад 100% готовий до виконання будь-яких робіт. Підривне поле між Давидківцями та Шпиченцями для знешкодження вибухівки обрали ще 6 років тому. До найближчого населеного пункту щонайменше 3 кілометри. Вибрано це місце, тому що воно погоджено з районною адміністрацією, погоджено в тому плані, що визначено для проведення підривних робіт і по знищенню вибухонебезпечних предметів по місту Хмельницькому і по Хмельницькому району. Війна може нагадати про себе будь-коли і будь-де. Вже цьогоріч на Хмельниччині знайшли і знешкодили 16 вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної, переважно у Хмельницькому, Старокостянтинівському та Шепетівському районах. Світлана Сафіна, Дем'ян Цегольник з Хмельницького району для Подільської панорами.